ламати, кажуть, не будувати. І ми чи не щодня на простих, але часом шокуючих прикладах переконуємося в істинності цього житейського вислову. Бачимо, як непросто відновити боєздатність української армії після її майже повного розвалу. Або до чого призводить розкоординація діяльності правоохоронних органів, що теж наслідок руйнування і невмілого керування. Наскільки актуальне сьогодні питання національної інформаційної безпеки і які чинники справляють на неї руйнівний вплив? Які інструменти обирають умовні і реальні противники України, аби дестабілізувати основні сфери життєдіяльності в економічній, політичній, оборонній галузях? Яким досвідом слід поцікавитися Україні, аби не програвати ані у гібридній, ані в інформаційній війні сьогодення? Відлуння в ефірі. Доктор політичних наук, політолог Валерій Бебек у нашій студії. Вітаю вас. Вітаю. Фактично, слово сказане з екрана телевізора, це вже є руйнація. Руйнація стереотипів, руйнація переконання, руйнація уявлень чогось. Ну, безумовно, якщо це входить в стратегічний план цієї інформаційної програми, кампанії і так далі. Безумовно, коли ми виносимо якусь інформацію на розсуд громадськості, то ця інформація – це штука, яка може грати в два боки. Вона і руйнує, і формує. Безумовно, для нас ми повинні розуміти, що є кілька основних функцій засобів масової комунікації. Тому що одна справа, от ми з вами вдвох поговорили, це одне. Поговорили за чаєм, обговорили проблеми інформаційного суспільства. Але нам поставили дві камери і показують то вас, то мене. І ми йдемо в ефірі телеканалу, нас дивляться сотні тисяч людей на Тонісі. Безумовно, це вже є вплив. Але цей вплив може бути маніпулятивний, а може бути інформаційний, коли ми просто кажемо, люди, дивіться, оце так, отут такі тенденції, а ви робіть собі висновки. І, власне кажучи, ну, ви як професійний фаховий журналіст прекрасно розумієте, що вище пілотаж журналіста не нав'язувати свою думку, а проаналізувати, показати факти. Звичайно, що журналіст і автор, і гість студії має право на своє власне бачення, суб'єктивне. І це нормально, що у нас демократія, ми можемо вільно говорити на ці теми. Отже, інформаційні війни, інформаційний захист держави, інформаційне суспільство. Ми можемо сказати, що ми живемо в інформаційному суспільстві? Можемо говорити однозначно. Ну, взагалі, термін інформаційне суспільство, він з'явився наприкінці 60-х років минулого століття. Тобто не так давно з'явилося це поняття. Його автором був Йошіда Масуда. Значить, він зараз є засновником якраз Інституту інформаційного суспільства в Японії. Потім чимало авторів уже досліджували, насамперед американські автори досліджували цю проблематику, і вже термін, він чітко увійшов уже в науковий обіг. Інформаційне суспільство і концепція інформаційного суспільства говорить про те, що от Девід Белл, скажімо, про це говорить, що спочатку було аграрне суспільство, потім промислове або індустріальне суспільство, а потім настала епоха постіндустріального суспільства, і деякі вчені говорять, що постіндустріальне – це і є інформаційне суспільство. Які його ознаки інформаційного суспільства? Це ми можемо навіть подивитися по структурі транснаціональних корпорацій дуже великого бізнесу. От, скажімо, ще кінець 20-го століття найбагатшими були які корпорації? Нафта, газ, значить, нікель, там, мідь. Ресурси, які матеріальні. Подивіться зараз список найбагатших людей у світі. Володарі соціальних мереж, значить, комп'ютерних технологій, інформаційно-комунікаційних технологій, мас-медіа, телебачення теж, там, скажімо, люди, які володіють мультимедіа, володіють крупними компаніями. І зараз же, дивіться, інтеграція йде. Характерною ознакою інформаційного суспільства, зокрема серед у сфері засобів масової комунікації, мультимедіа. Ви ж подивіться, зараз будь-який канал, телеканал Тоніс у нас має свій сайт. Ми з вами виступили в ефірі, показали програму, потім вона з'являється на сайті, значить ви, відповідно, люди, які не встигли подивитись в ефірі, можуть це подивитись на сайті. Але ми беремо... І будь-яка радіостанція і газета те саме має. Беремо якусь частинку, можливо, навіть незначну частинку складової інформаційного суспільства. Бо інформаційне суспільство – це є і відкритість влади, це є і багато всього, що уособлює життя суспільства. Безумовно. Суспільні відносини. Безумовно, Сергій Іванович. Справа в тому, що
мас-медіа – це лише один фрагмент інформаційного суспільства, ви абсолютно праві. Тому що зараз уже є таке поняття, як електронний уряд, електронний парламент, електронний суд. У нас тобто, є таке поняття? Є вже, елементи є. Є, елемент, ну. Є елементи електронного урядування, коли документообіг в тому ж міністерстві, в Кабміні, у нас на телеканалі, є своя мережа замкнута, і всі матеріали, які тут є, вони можуть бути вільно використані будь-якими журналістами, скажімо, в нас є відеоархів телеканалу, так? Значить, наша програма «Цивілізація інкогніта» щось зняла. Ну, це ж власність каналу, то люди, які роблять інші програми на Тонісі, вони можуть взяти цей відеоархів і показати аналогічно з новинами. Тобто є електронне урядування не тільки в урядових структурах, і в корпораціях, скажімо, на телестанції, на радіостанції. Питання електронного суду. Ми знаємо, що елементи там уже є. В чому полягає? Що, скажімо, комп'ютер розподіляє, який суддя буде вести яку справу. Тобто є вже така система. Але тут, коли мова йде про електронний суд, то у нас ще суспільство не доросло трошки до того, як це, скажімо, на Заході. На Заході, вже, скажімо, в Австралії чи в Великій Британії, ви можете вже через інтернет навіть скаргу до суду подавати чи позовну заяву. Ну, тоді виникає питання електронного підпису. Що таке електронний підпис? Це є певні центри сертифікації. Ви туди приходите, ви отримаєте свій унікальний код, цифровий код, і це ваш електронний підпис. І на основі цього ви із своїм кодом вже можете звернутися до суду у Лондоні, скажімо, і ну, викласти свою, значить, якусь позовну заяву. Тобто оце вам уже елементи. Третій елемент судового розгляду – відкритість протоколів і рішень суддів. Коли вже суд ухвалив якесь рішення, то воно не лежить в папочці, а воно на сайті. Є спеціальний реєстр судових рішень. Відповідно, будь-який громадянин цієї держави може вийти на сайт цього суду, вийти на цей реєстр і подивитися. Тепер електронна декларація, яка зараз збурила все наше суспільство, що державні службовці, депутати, які на державні кошти мають невеликі зарплати, а подекларували мільйони. А люди вже фіксують собі, вони дивляться, і вони вже фіксують, чи варто за то депутата далі голосувати на наступних виборах, чи ні. Це теж елемент інформаційного суспільства. Свобода слова і преси, свобода громадянина, верховенство права. Наскільки оці ознаки демократичності суспільства, ну, дійсно вписуються у нас, поєднуються з самим поняттям інформаційне суспільство? Ну, власне кажучи, якщо ми говоримо, що є прямі ефіри, а їх багато є, так? На телестаді, на радіостанціях. От. То це ознака інформаційного суспільства, ознака демократії. Інша справа, що ви можете, кого ви запросите в студію? Ви ж можете запросити представників двох політичних партій, а можете запросити представників різних політичних сил. Один представник висловив одну думку, другий висловив другу думку, ведучий прокоментував, якщо нас троє в студії, то, в принципі, безумовно, інформаційне суспільство і демократія, вони йдуть поруч. Справа в тому, що ідеологи інформаційного суспільства, коли розробляли оцю концепцію, термінологію, там, сутність інформаційного суспільства, ну, на перших етапах у них всі були рожеві окуляри, і вони думали, що от зараз почнуть соцмережі працювати, функціонувати, от інтернет, от супутникове телебачення, все, і світ стане кращим. Розумієте? Тобто ілюзія була така, що тоді навіть вибори не треба буде проводити, значить, оці партії, нащо? Бо є ж пряма демократія, а є непряма демократія. Що таке непряма демократія? Коли ми обираємо парламент, обираємо президента, і він від нас ухвалює політичне рішення. А може бути безпосередня демократія, як у Швейцарії. От, скажімо, є у них питання, там атомна енергетика, от вони недавно винесли це на обговорення, наприклад, і всенародний референдум по всій Швейцарії, всі голосують, треба чи не треба атомні станції. Ну, без питань. Але ж це, коли 100% громадян інформатизовані, то можна такі референдуми проводити вже і не в паперовій версії. Уже давно і вибори вже в електронній версії проводять. В тій же Британії. Перше місце, до речі, Сінгапур. Найперший. 100% це місто-держава було інформатизоване. І у них голосування з електронним ключем отим
до виборів парламенту Сінгапуру відбувається якраз через інтернет і через комп'ютер. Можна зараз через мобілку, бо всі мобілки зараз, смартфони підключені якраз до інтернету. І це свідчить про те, наскільки беззахисним насправді є інформаційне суспільство, які інформаційні загрози є. Ну, ми в інформаційних війнах фактично програємо. Вторгнення російських військ до України – це був другий етап інформаційної війни. Ну, тут придумали термін гібридна, я взагалі з ним не згоден. Війна або є, або її немає. Є інформаційна війна і є гаряча війна. Так от, ясно, що на першому етапі Україна інформаційну війну програла. Із об'єктивних і суб'єктивних причин. Зокрема, Україна, на мою думку, пішла неправильним шляхом лібералізації інформаційного простору. Ви подивіться, що відбулося. Фактично у нас державного телебачення не лишилося, крім регіонального, так? Зараз оця трансформація, перехід до суспільного мовлення, вона теж робиться несистемно. І ми просто, наше суспільство Україна, ми виявилися не готові проти системної інформаційної війни з боку Російської Федерації. Ну, це не означає, що інші держави на нас в інформаційному плані не впливають. Впливають, безумовно. І Європа, і Азія, і Америка, і, власне кажучи, це відбувається в кожній державі. Бо на неї інші сусіди, контрагенти намагаються вплинути в інформаційному плані. Тобто, а що таке інформаційний план? Це формування суспільної думки. Це формування суспільної свідомості. І ясно, що тут і маніпулятивні компоненти є, і інші. І безумовно, що держава має захищати свій національний інформаційний простір. От яскравий приклад. Ви кажете, ми програли Росії інформаційну війну. Американський футуролог Елвін Тофлер сказав, що інформаційні війни вирують у наших душах. Адже мова йде про те, як люди думають, які рішення приймають. І фактично, дивіться, з початку конфлікту сім'ї пересварилися. Тому що ті дивляться одне телебачення, ти інше, і різні погляди, рідні люди не можуть один одного зрозуміти. Ну, Тофлер якраз є одним із фахівців, який займався проблемами інформаційного суспільства, і він має рацію. От. Ну, слово «душа» – це не науковий такий компонент, так мовити. Ми можемо говорити про суспільну свідомість, ми можемо говорити про колективну свідомість і індивідуальну свідомість. Тобто три рівні свідомості є – суспільство, соціальна група і індивід. І, безумовно, на всіх тих рівнях на нас впливає ото інформаційний потік, який ми отримуємо, оте інформаційне середовище, в якому ми живемо. І, безумовно, якщо в нашому інформаційному просторі домінують російські канали от на Сході, там, в Криму і так далі, то це було благодатним бульйоном для зростання того сепаратизму. І, зрештою, це був дуже серйозний виклик української державності. Я абсолютно переконаний, що рано чи пізно Україна поверне контроль і над Кримом, і над Донбасом. Але для цього треба знову таки діяти спочатку інформаційними методами. Дивіться, 3 роки війни пройшло, тільки зараз відновлюють телевежу на Донбасі, на Карачуні, зруйновану. Пройшло 3 роки окупації Криму, тільки зараз, значить, там в Херсонській області ставлять ФМ, значить, радіостанцію, теж вежу для того, щоб відновити українське віщання. Тобто 3 роки окупації, люди там живуть, значить, їм вже потрібна підтримка і моральна, і інформаційна підтримка. Вони ж тільки фашистське телебачення зараз, окупаційне телебачення з Росії дивляться. Що вони мають думати? Як вони можуть формувати свій світогляд або змінювати своє бачення на ті чи інші події, якщо вони одну точку зору ворога тільки слухають? Ну, ті люди, які проукраїнські налаштовані. А безумовно, що і на Донбасі, і в Криму дуже багато людей, ну, як мінімум, я так думаю, що не менше половини в Криму і 2/3 – це проукраїнські налаштовані люди. Ну, вони зараз об'єктивно в окупації, розумієте? І їм треба кинути, значить, оцю інформацію додатково забезпечити, щоб вони отримували, щоб вони не зневірилися. Це дуже важлива штука. Тобто і ми, і Крим, і Донбас ми повернемо. І рано чи пізно інформаційну війну Україна виграє. Тому що це насправді не тільки інформаційна війна, це міжцивілізаційна війна. Це зіткнення цивілізацій. А не так, як Хантінгтон, американський дослідник, говорить, що це зіткнення там ісламського світу і православного світу. Ні. Поняття цивілізації, культури, воно теж дуже різне. Тобто, от я нещодавно мав розмову з одним
британським експертом, значить, і зайшла, значить, така от дискусія під час конференції у кулуарах. От один з колег каже, що ну блін, у нас напевно, що буде тут авторитаризм, там все. Я кажу, ні. Справа в тому, що демократія – це риса ментальності українців. І цей британець погодився. Так, каже, напевно, що тому, що у вас тут всі, значить, ну, всі собі гетьмани і так далі. Звичайно, тут є і негатив в цьому плані, що треба все-таки, щоб порядок був у державі. Якась владна піраміда існувала і так далі. І демократія – це не те, що хто на кого будь-що може говорити. Як це в соціальних мережах відбувається. От, але, в принципі, демократія – це коли кожна людина, представники різних соціальних груп, різних політичних поглядів, різних конфесій, різних етнічних груп, що вони можуть висловлювати в засобах масової інформації вільно свою думку, не ображаючи почуття віруючих, не ображаючи політичні погляди опонента, але поважати їх. Але всіх нас має єднати одна ідея. От ще один експерт, значить, із Франції висловив таку штуку. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, от що нам треба зробити, щоб Україну краще знали от у французькому інформаційному просторі? Він каже, ну, по-перше, у нас, ну, у них, в смислі, у Франції, сформована така думка у суспільній свідомості, що в Україні існує дві нації. Одна російськомовна, друга україномовна. Каже, у нас же теж, каже, дуже багато людей, які, значить, не французи за походженням, ну там же ж ми знаємо, що постколоніальна ситуація, там і негри приїжджали, і араби, і так далі, ну вони всі французи, розумієте? Тобто в політичному плані їх єднає, що вони всі французи, але дома, будь ласка, хто говорить, що ти не повинен пам'ятати свого діда болгарина, чи бабусю єврейку, чи там, значить, дядька росіянина, це абсолютно ненормально. Треба пам'ятати своє коріння, але пам'ятати про національні інтереси і говорити, що ми всі українці, ми українська політична нація і ми переможемо. От ви згадали про трьох гетьманів. Так от саме на цій якості українців, розбраті і зраді, ну, завжди фактично, ну, будували інформаційну війну проти України, і це губило, ну, і вбивало завжди наші національні інтереси. Дивіться, скільки у нас, скільки там, 350 вже політичних партій, всі за Україну, але об'єднатися вони в ім'я України не можуть. Скільки в нас конфесій релігійних, і на цьому вміло грають наші недруги. Ну, ви розумієте, треба не створювати собі якийсь фетиш у вигляді, що от має партія. Ми вже мали одну партію в Радянському Союзі, одна і та комуністична, і, ну, так би мовити. В Америці дві. В Америці дві, ну це не означає, що в Америці інших немає. У них два монстри, які між собою конкурують. Але у них там є купа дрібних партій. Те саме в Британії, якщо ми говоримо, що це Торі і Вігі, ну там є ще лейбористи. Значить, ліберали і будь-хто. Тобто там теж багато партій, просто їх не пускають у вищу лігу. Тут теж питання. І тут дивіться, скажімо, в Америці сформувалася і в Британії фактично двопартійна політична система. В інших країнах європейська традиція, що там багато партійність. От подивіться країни Центральної Європи, там Східної Європи, там багато партій. І це не є ознакою того, що це дуже погано. Власне кажучи, кожне суспільство для себе вирішує ці питання по-різному. В Китаї одна компартія, але офіційно, до речі, там 9 політичних партій, і, зокрема, вони представлені у вищому парламенті. Але ми говоримо про розбрат. Тільки українці можуть, на жаль, собі в негатив записати, що розбрат руйнує завжди державність, не дає сформувати. Ну, це в кожній нації таке є. Якщо ми подивимося на релігійну ситуацію, тих же євреїв там теж є і радикальні євреї, значить, і ортодоксальні, і прогресивний іудаїзм. Те саме в ісламі нема ж, дивіться, такого, що там теж різні течії. Три течії основних і четверта там радикальна, а це ще ісламська держава, це вже п'ята, це вже течія, так би мовити, вже кінця 20-го століття. Вже фактично течі у державі, і оце військове крило, воно зараз, ви бачите, роги наставляє скрізь. Тобто тут питання одне, що має єднати культурний код нації і вищі національні інтереси державні. І що всі, незалежно від того, в яку ти церкву ходиш,
до якої партії ти належиш, а може і не належиш. Але ми всі повинні розуміти, що є національні інтереси України, треба захищати територіальну цілісність, державну мову і так далі. Це ж не означає, що ми повинні душити різні нації, різні конфесії, значить, адміністративним шляхом, якимось іншим. А для проте цього має бути... є вищі національні інтереси. Оце от головне. Для цього має бути зрозуміла державна інформаційна політика. Однозначно, однозначно. Бо інформація, яку людина отримує, це є, власне кажучи, тим джерелом, на основі якого людина потім робить якісь певні рішення. Формується світогляд. От ми говоримо, що дитина прийшла в школу, значить, їй же вкладають якусь інформацію. Прийшла в інститут, там, в коледж, теж аналогічно отримує інформацію. Інформацію від батьків, інформація від друзів. І це все не так переплітається. Це те, що ми говоримо, що наукова свідомість. Но свідомість розділяється на два блоки. От так само, як індивідуальна свідомість будь-якої людини. На третину у нас раціональне, дві третини – підсвідомо і безсвідомо. Все по Фрейду. І те саме по Фрейду ми можемо екстраполювати на суспільство. Тобто теж третина – це раціональний вибір, скажімо, на виборах політичних, а дві третини – це підсвідоме, безсвідоме. Тобто це емоції, це симпатії, антипатії. От, скажімо, дивишся на якогось політика, він вроді тобі симпатичний, ну, візуально, так от в кадрі все красиво, кроватка хороша, говорить правильно, але ти не поділяєш його там фашистські погляди, наприклад, або там ліберальні якісь погляди. Тобто, ну, для цього ж ми повинні отримати якомога більше достовірної, об'єктивної інформації. Правда, вона теж відносна. Чому у нас ніяк не вироблять дійсно зрозумілої державної інформаційної політики? От у вас промайнуло слово ідеологія, тому що найголовнішою засадою державної інформаційної політики є якраз чітка державна ідеологія, побудована на основі там, ну, національної ідеї. У нас ні національної ідеї не можемо визначити, ні внятної ідеології. Васильович, от якраз ви дуже слушно зачепили поняття ідеологія. В чому полягає ідеологія інформаційного суспільства? У вільному доступі до інформації. Це ключовий посил інформаційного суспільства, що людина вільно може зайти на сайт, може подивитися телепрограму, почитати газету. Соціальні мережі, дивіться, як вони кардинально змінюють громадську думку. Там теж дуже багато сміття. Оте, що от у фізиці є білий шум, то такий же білий шум від інформаційного суспільства у вигляді різних коментарів. Там є і образи, і всяка, значить, всякий непотріб, який треба відкидати. І просто ставити, так мовити, фільтри на своїх аккаунтах для того, щоб ця інформація не доходила. Ну, негативне, якісь образи, там якісь порнографія якась, якісь там сцени насильства, це нам не потрібно. От. Але, безумовно, ми повинні отримати об'єктивну інформацію про діяльність уряду, про діяльність парламенту, про діяльність тої чи іншої політичної партії, але ж ми маємо... громадської організації чи церкви. Якщо отримавши цю інформацію, ми маємо якось вплинути на той же уряд. Тобто це зворотній має бути зв'язок? Безумовно, безумовно. В тому-то і проблема, що у нас дуже часто розуміють, ну, навіть термін public relations. Це зв'язки з громадськістю. А насправді public relations – це має бути симетрична комунікація між громадянами і урядом. От, скажімо, оце поняття електронної петиції, воно вже начебто і є. І ці петиції, там і голосування, і на сайті президента, і на сайті там міської адміністрації, там, чи обласної ради, чи щось таке. От, а воно ще юридично не врегульовано. А треба чітко, якщо ми говоримо про інформаційне суспільство, це означає, що всі повинні мати не тільки ідентифікаційний код, з яким ми йдемо в бухгалтерію, значить, і нам нараховують зарплату, там, пенсійний фонд відрахування, там, і так далі. Це один момент. А другий момент – електронний підпис, електронний ключ, щоб ми могли і до суду звернутися, і до уряду звернутися. І це, значить, не паперові речі. Ну, дивіться, у китайців зараз навіть оці електронні продажі. Значить, вони зараз через смартфон розраховуються, через телефон. А в чому фішка, китайська фішка в цьому плані? У них, в принципі, порядка 40% власників смартфонів уже з телефона розраховуються, коли по дорозі їдуть. Показали, значить, считали рахунок. Там спеціальна програма стоїть, спеціальний код. І цей код запам'ятовує рахунок в PDF-і. Тобто вам в магазині виставили рахунок. Ви купили там собі пляшку соку, так?
Значить, стільки то там 2 юані, наприклад. Значить, там формується спеціальний код, і це запам'ятовується в соціальних мережах і у вас, щоб ви знали, що скільки з вас там грошей зняли, там 2 юаня чи 20, є ж різниця. Як китайці захищають свій інформаційний простір, як вони протидіють інформаційній війні? Китайці в цьому плані мають свою унікальну модель інформаційного простору. Дивіться, у них немає Фейсбука, у них немає Гугла, але у них є свої аналоги. У них є пошукова система Бауді, яка зараз займає 2 місце після Гугла в світі по кількості, так би мовити, звернень. Там є своя бібліотека, свої відео, все. Тобто вони зберігають національну культуру, вони зберігають національний інформаційний простір. Розумієте? У них є свої соціальні мережі, QQ, скажімо. От ми в Фейсбуці сидимо, а вони в QQ. Там є електронна пошта, і, значить, акаунти можемо створювати, і що завгодно. Ну, і що цікаво, держава безумовно контролює. Ну, можна по-різному ставитися до китайців, значить, ну, треба розуміти, що у них культура конфуціанська. Патріархальне суспільство. Патріархальне суспільство передбачає, що інтереси соціальної групи вищі за інтереси індивіда. Відповідно, у них є спеціальні відділи контролю за інтернетом. 2 мільйони чиновників в Китаї стежать за інтернетом. Але не для того, щоб обмежити тебе, твоє право висловитись у тій же мережі QQ. Вони дивляться, щоб там не було антидержавних речей. Що от, давайте заберемо Харківську область і повернемо Росії, як от записали, скажімо. Хоча вона в Росії ніколи не була. Це українська слабожанщина. Навпаки, треба повертати українську Кубань, Таганрог, Ростов. Контроль за інтернетом в Китаї. Контроль за інтернетом. В Китаї зовсім інша модель, скажімо, телебачення. У них немає приватних телеканалів. У В'єтнамі немає приватних телеканалів. Ну, це не означає, що там немає демократії. Розумієте? Інша справа. Ми можемо говорити в освіті. Скажімо, європейська модель освіти. А це теж інформаційна діяльність. Освіта, школи, університети і так далі, це подання інформації, навчання студентів. Якщо ми, от, в принципі, скажімо, вища стадія інформаційного суспільства вже зараз говорить про суспільство знань. Коли знання, володіння технологіями стають більш важливими, ніж матеріальні ресурси. Так от, скажімо, європейська модель освіти. В Німеччині практично немає приватних вузів. Натомість всі вузи в Америці, окрім там кількох, є приватними. Тобто, але мірило одне – ефективність, якість підготовки, так? Ми ж не можемо сказати, що німецькі університети погано готують. Та у них традиція ще середньовіччя, розумієте? Тому навіть і ставитися до китайської моделі, там, в'єтнамської моделі, британської моделі, треба по-різному ставитися. От, в кожній державі є свій рівень державного сектору. Маркач, повертаючись до... Але інформаційна політика має бути. І захист. Інформаційна політика, в тому числі всередині держави. От політика це так, як там, в перекладі... Мистецтво можливо. Буквально в перекладі державна діяльність. Чи, безумовно. Тому, виходить, що чому у нас так буває, у нас вже мало часу, поясніть, будь ласка, як політолог, що замість реальних проблем і шляхів їх вирішення, замість реформ, там і замість цього, нам підсовують якісь фантоми, фейки, шатуни і так далі, і так далі. Це маніпулятивні технології, безумовно. Українська модель інформаційного суспільства почала розвиватися на дуже теоретичних таких от засадах, відірваних від життя. Тобто у нас лібералізували все. Порозпродавали телеканали, частоти там і так далі, поліквідовували державні органи і так далі. І у нас, в принципі, є демократія. Але у нас є змагання олігархічних груп, які володіють мас-медіа. Але ж вони змагаються на державних частотах. Безумовно. Державні частоти – це таке саме національне надбання, як і все інше. І тут держава, зокрема відділ, який ліцензії віддає, роздає, так, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. От там немає серйозного державного впливу. У нас навіть органи управління, дивіться, у нас є Держтелерадіо, у нас є зараз громадське телебачення формується, у нас є Міністерство інформаційної політики. А знаєте що, у семенянок завжди дитя без ока. Має бути одна державна інформаційна політика, захищати свій інформаційний простір, захищати свою культуру, захищати свою мову,
От, безумовно, оці от жахливі наслідки війни з Російською Федерацією в інформаційному плані треба позбуватися. Значить, треба, щоб у нас не було російських каналів тут. Хай буде канал російської мови, але український, і хай він тут мовить. І щоб власники були не з Росії, а України. Українська держава хай забезпечує мовлення на мовах національних меншин, а не якась зарубіжна телерадіокомпанія, яка фінансується іншою державою. Ну, не інші інтереси, нічого дивного. Одна хвилина. Як пересічній людині, суб'єкту інформаційної війни, інформаційного впливу, зорієнтуватися в цьому морі інформаційного суспільства? Дуже просто. Не довіряти одному джерелу. По-перше, якщо ти дивишся, які це джерела? Якщо джерело інформації належить до країни-агресора, яка проти тебе воює, то вірити не варто. Раз. Відповідно, якщо ви хочете мати об'єктивну інформацію про те, що відбувається у нас в країні, в іншій країні, безумовно, вчіть іноземні мови. Вчіть англійську, вчіть китайську, для того, щоб зайшли на сайт і почитали, а що там той Трамп, власне кажучи, говорив. Чи подивіться відео. Зайшли на сайт китайської, значить, агентства Сіньхуа, а що китайці з цього приводу думають? Тобто, мови, безумовно. А з точки зору аналітичної здібності, от ми з вами, як громадяни, отримуємо інформацію. Не одне джерело. Візьміть 3-4 джерела. Візьміть офіційну точку зору, зайдіть на сайт опозиції, чи подивіться опозиційний канал, чи газету почитайте. Почитайте інші думки міжнародних спостерігачів. І ви одну і ту саму подію подивилися з трьох точок зору, але вже ваш аналітичний апарат має включитися, і ви собі вже оту істину виводите, значить, якусь інтегральну. Валерій Бебик, доктор політичних наук, програма «Відлуння». Дякую, до зустрічі.